Бронзовою перемогою розпочали змагальний сезон місцеві велосипедисти. Першу весняну медаль для Черкащини виборов іменитий спортсмен Віталій Новаковський, інформує профільна федерація. Наші гонщики вправно здолали змагальну дистанцію відкритого чемпіонату України з велоспорту. Честь регіону обстоювали шестеро гонщиків комплексної дитячо-юнацької школи номер 2. Атлети змагалися в категоріях чоловіки та юніори, в індивідуальній та груповій гонці на час. Першу та поки єдину сезонну медаль черкаську скарбничку виборов наш Віталій Новаковський. Він здолав змагальну дистанцію індивідуальної гонки на час та став бронзовим призером чемпіонату.